Українським дітям українську книгу. Масштабна акція з відповідною назвою нині відбувається в Україні. Її мета – забезпечити внутрішньо переміщених осіб українською літературою. Акція діє від початку повномасштабного вторгнення, і за цей час, зокрема, дітям вже роздали понад 800 тисяч видань. Організував проєкт Держкомітет телебачення і радіомовлення за підтримки Офісу президента, Міністерств культури та закордонних справ. Мільйон книжок, які передали видавничі структури всієї України в фонд благодійний нашої акції. 800 тисяч книг з того мільйона вже розвезено по українським містам і в 25 країн світу. На цьому організатори не зупиняються, зокрема роздають книжки бійцям та поповнюють полиці бібліотек українських вишів підручниками з ЄС. Студенти можуть ознайомитись з навчальною літературою різними мовами. Своєю чергою українські видання розсилають у бібліотеки Європи, Азії і Близького Сходу. Цей проєкт назвали «Книжкова поличка». Це не одна маленька така поличка, це термін просто такий, українська поличка, але цілий стенд, будемо так казати, українських книжок в бібліотеці ЮНЕСКО. Це така, знаєте, важлива справа з точки зору промоції української культури, донесення інформації про те, що українська література є, що вона живе, розвивається і заслуговує на оцінку і на те, щоб бути прочитаною.